8 березня уряд розширив програму «Є-підтримка» і затвердив порядок надання допомоги у розмірі 6500 гривень. Ця допомога надається ФОПам усіх груп, найманим працівникам із регіонів, де ведуться найактивніші бойові дії. Сьогодні останній день, коли можна було подати через Дію на отримання через «Є-підтримку» 6500 гривень для підтримки наших підприємців, які в цей скрутний час військовий втратили можливість заробляти, втратили працівників найманих і так далі. Це така одноразова підтримка, щоб підтримати їх в цей скрутний час. Тому дуже багато заявок було подано, щоб отримати ці кошти. Але сьогодні цей термін закінчується, і добре, що наші підприємці могли скористатися такою програмою. За час дії програми, а це близько 3 тижнів, на території України цією послугою скористалося 4 мільйонів українців. Подали заявки на Є-підтримку в Дії, з яких 2,7 мільйонів українців вже отримали кошти. Загалом на реалізацію допомоги з бюджету виділили 17,9 мільярдів гривень.